Ми відзначаємо кілька ключових проблемних моментів. Насамперед, це незаконна агітація як в день тиші, так і в день виборів. Друге, це низка проблем, пов'язаних із роботою дільничних виборчих комісій і окружних комісій. Це низка традиційних уже проблем. І третє, це факти підкупу виборців. В день виборів його було значно менше, ніж під час парламентських виборів 2014 року. Однак загалом виборчий процес супроводжувався низкою технологій підкупу, яка масово використовувалась у більшості виборчих округів. Щодо порушень дня тиші. Ми відзначали у своїх звітах і заявах про порушення суб'єктами виборчого процесу незаконної агітації у день тиші. Іншими словами, в Україні на цьогорічних виборів дня тиші фактично не було, оскільки суб'єкти виборчого процесу масово продовжували агітаційну кампанію, часто не змінюючи рекламні носії, а часто лише частково видозмінюючи і маніпулюючи кольоровою гамою, схожістю гасел, елементами символіки політичної партій. В ніч із 20 на 21 липня, за оцінкою наших спостерігачів, різко збільшилась кількість незаконної агітації. Тобто були розміщені нові рекламні носії із новою незаконною агітацією. За оцінкою спостерігачів Комітету виборців України, в день виборів проводили незаконну агітацію 9 політичних партій. Лідерами по незаконній агітації в день виборів є політична партія «Слуга народу», опозиційна платформа «За життя» і партія «Опозиційний блок». Так, було розміщено низка бордів без вихідних даних, де вказувався одне із гасел партії «Слуга народу». Це зупинимо їх іще раз. Партія «За життя», від імені партії «За життя», очевидно, було розміщено низку рекламних носіїв, де було зазначено елементи логотипа політичної партії, при чому цілком було зрозуміло, що це агітаційні матеріали на користь її політичної партії. Опозиційний блок зробив акцент на номері партії номер 1 і гаслі «Довіряй ділам». Також мали місце незаконні агітаційні матеріали з боку політичних партій. Аграрна партія, партія «Свобода», радикальна партія Олега Ляшка. Це борди без вихідних даних в стилістиці партії із написом «Його правди бояться всі». Європейської солідарності, голосу і партії «Батьківщина» низка листівок кандидатів-мажоритарників від цієї політичної партії. Інші 6 партій в незаконна агітація було дещо меншою. Також ми відзначаємо, що в низці мажоритарних округів також кандидати в народні депутати України масово порушили законодавство щодо незаконної агітації в день тиші. До прикладу, в місті Немирі Вінницької області з'явилися написи на автодорогах, величезні цифри. Там був напис позначка «Пташечка голосування» і номер партії 9. Очевидно, малося на увазі партія «Самопоміч». Однак ми схильні це розцінювати не лише як рекламу за партію, а швидше за все провокацію проти політичних партій. На Харківщині виборчі дільниці 166, 168, виборчий округ 177. На дільниці заходили виборці із надувними кульками, які є одними з елементами символіки партії «Шарія». В місті Ізмаїл на Одещині масово видавали виборцям невеликі буклети, де було написано «Я проголосував» у стилістиці партії «Слуга народу». Члени дільничних виборчих комісій приходили у зелених футболках, значками-соняшниками і інші види незаконної агітації. На думку нашої організації, масове збільшення кількості фактів незаконної агітації пов'язане із короткою тривалістю виборчої кампанії. Низка проблем на виборах загалом була через те, що ми отримали надзвичайно короткий період агітаційної кампанії. І тому цілком зрозуміло, що коли суб'єкти виборчого процесу проводили кампанію практично в останні 2-3 тижні напередодні виборів, то додаткових кілька днів, як вони вважали, піде їм в плюс. Однак ми вважаємо, що, по-перше, це є порушення чинного законодавства, і за кожен агітаційний матеріал, незаконний агітаційний матеріал, має бути передбачений штраф в розмірі від 510 до 850 гривень. Тобто, якщо Національна поліція зафіксує 1000 незаконних бордів, це виліться партії в досить велику суму і досить негарний скандал. Однак ми звертаємося в чергове до виборців і вказуємо, що така форма негативної агітації –
вона є публічною неповагою до виборців і публічною неповагою до закону. Ну і чесно кажучи, я думаю, що сенсу в агітації в день виборів, день тиші додаткової особливо немає. Це такі певні винаходи політтехнологів, які вміють освоювати виборчі кошти. Висновок номер два. На думку нашої організації, підкуп залишається однією з ключових проблем на українських виборах. Ми відзначаємо, що в день голосування 21 липня фактів та масштабів підкупу було значно менше, аніж під час позачергових виборів 2014 року. Однак, якщо оцінювати масштаби кампанії, загалом весь хід кампанії, то за нашою оцінкою і фактів, і масштабів менше не було. Просто змінились технології. Підкупу не стало менше. Підкуп став просто іншим. Якщо проаналізувати кампанію із кінця травня до кінця червня, до часу офіційної реєстрації кандидатів суб'єктам виборчого процесу, ми бачили на українських виборах розквіт всіх технологій. Масове засипання шкіл, дитячих садків солодощами, тобто, іншими словами, купівля емоцій, купівля голосів батьків через емоції дітей. Ми бачили технології непрямого підкупу у вигляді продовольчих наборів, у вигляді надання безкоштовних туристичних послуг, зокрема в 4 округах на Івано-Франківщині масові безкоштовні послуги туризму до гірськолижного курорту Буковель. І за окремими фактами Комітет виборців України офіційно звертався до МВС. Масове використання технології такої псевдоблагодійності в вигляді встановлення дитячих спортивних майданчиків. Ви знаєте, я думаю, що без ініціатив і центральної, і місцевої влади, я думаю, іще один виборчий цикл, і в Україні не залишиться жодного села без дитячого спортивного майданчика. Мажоритарники і майбутні мажоритарники закриють це питання повністю. Тобто масштаби підкупу були достатньо великими. І виборча кампанія перетворилась фактично на формат звітування про так добрі справи, про так звані добрі справи. Тобто кандидати йшли до виборців і говорили про засклені вікна, фасади шкіл, ремонт доріг, дитячі спортивні майданчики, встановлені бювети і інші форми псевдоблагодійності. Тобто фактично звітування за технології підкупу, які вони реалізували раніше. Однак ми також відзначаємо, що в день голосування також мало місце використання окремих технологій, які можуть свідчити про підкуп виборців. Зокрема, за даними Комітету виборців України, зафіксовано винесення кількох бюлетенів на Луганщині. 146 округ – фіксування дій окремих осіб на виборчих дільницях, які можуть свідчити про організацію піраміди. Також спостерігачі Комітету виборців України фіксували досить дивний підкуп, скажімо, у вигляді забезпечення окружних комісій питною водою. Вчора було достатньо спекотно, але при цьому голосно повідомляли, що ми п'ємо чисту прохолодну воду саме завдяки окремим кандидатам в народні депутати України. На іншій дільниці 440-582 Старобільський район. Спостерігачі від одного з кандидатів складали список виборців на отримання окулярів у майбутньому. Ну і, до речі, отакі технології майбутнього, вони також мало місце. Тобто роздавали соціальні картки під час виборчої кампанії і при цьому розповідали виборцям, що на цих картках з'являться кошти після виборів, ці картки дадуть там високі знижки за певні види послуг і дадуть також доступ до певних видів благодійності з боку народних депутатів. І також в період виборів ми фіксували низку фактів, на нашу думку, доволі цинічного підкупу. В одному з виборчих округів від імені кандидата масово роздавався виборцям секонд-хенд, а у прифронтовому виборчому окрузі на Донеччині, найменший виборчий округ, трішки більше, аніж 3 тисячі виборців, це прифронтовий округ, там є проблеми з водою. І ця питна вода масово постачалась у великій кількості одним із кандидатів в народні депутати України. Ну, це також технологія підкупу. Цей перелік є достатньо значний, і, власне, ці дані також мають свідчити про те, що
Нам потрібно вдосконалювати українське законодавство, усувати різночитання в різних законах і в кримінальному кодексі, і зменшувати масштаби підкупу. Причому ми хочемо зазначити, що в разі підписання президентом виборчого кодексу, ми сподіваємося, що це станеться, і ми наголошуємо на необхідності цього, ми хочемо наголосити, що нова виборча система не вирішує питання підкупу, вона його може частково мінімізувати. І тому зараз потрібно проводити і законодавчі зміни, і підвищувати етичні рамки для політиків з тим, щоб ця технологія була менш дієвою. Також окремо я хотів би відзначити, що в день виборів ми спостерігали масове використання технологій СМС-розсилок для окремих електоральних груп і загалом для агітації. От, скажімо, напередодні дня голосування на Рівненщині розсилали масове повідомлення від CVK, тобто від Центральної виборчої комісії, англійська абревіатура, в якій закликали виборців прийти на вибори і зламати стару систему. Це було масове поширення таких повідомлень. На виборчому окрузі номер 73 з представникам дільничних, членам дільничних виборчих комісій розіслали специфічне СМС-повідомлення, в якому вказували про кримінальну відповідальність за порушення чинного законодавства. Це можуть бути дії як для збільшення чистоти виборчої кампанії, так і можемо говорити про можливість тиску на членів виборчих комісій. У Чернівецькій області, округ 203, зафіксовано розсилки провокаційних СМС щодо двох кандидатів в народні депутати України. Від опозиційного блоку в Запорізькій області була масова здійснена масова спам-розсилка із вказуванням того, що кандидат від опозиційного блоку представляє команду «З». І таких розсилок було достатньо багато, ми такої тенденції не спостерігали на попередніх виборах. І наостанок я хотів поділитись нашими висновками стосовно ключових відмінностей парламентських виборів від попередніх виборчих кампаній. Якщо говорити про позитивні тенденції, варто відзначити три головних тенденції. На відміну від президентських виборів, ми побачили лише поодинокі факти публічної демонстрації результатів волевиявлення. Згадаємо історії двомісячної давності, коли кандидати на пост президента, політики, громадяни масово в соціальних мережах оприлюднювали фото із заповненими бюлетенями. На цих виборах ми побачили лише кілька поодиноких фактів і, очевидно, профілактичні заходи з боку Національної поліції і реакція виборців, це більш важливіше, зменшила масштабність такої технології. Це не просто технологія, це порушення чинного законодавства. Другий позитивний момент – ми побачили лише поодинокі приклади псування виборчих бюлетенів. Під час президентських виборів ці дії були достатньо масовими. Тобто ми пригадуємо, коли виборці псували заповнені виборчі бюлетені, писали негарні слова, писали слова обурення або показово рвали виборчі бюлетені. Традиційно на парламентських виборах градус напруги значно менший, і ми зафіксували лише 6 фактів псування виборчих бюлетенів, публічного псування. Причому 5 фактів були очевидно пов'язані з тим, що громадяни перебували на дільницях у не зовсім тверезому стані. Також до позитивів ми відзначаємо значно меншу кількість, в рази меншу кількість фактів підвезення виборців у порівнянні із 2014 роком. Тоді ця технологія була застосована достатньо масово. І ми можемо тлумачити по-різному цю технологію, скажімо, надання безкоштовних транспортних послуг тощо, але підвезення виборців – це складова механізму підкупу. Тому що в автобусах часто розраховуються, в автобусах часто агітують. Це різновид технології підкупу. Ми відзначаємо, що ця технологія є в рази меншою, аніж під час виборів 2014 року. І четвертий позитивний момент – це значне зменшення проблем, пов'язаних зі списками виборців, на відміну від президентської виборчої кампанії.
Під час президентських виборів ця проблема була масова, зараз ми спостерігаємо лише окремі факти. Натомість серед негативів ми відзначаємо дві тенденції. Перше – це значне збільшення незаконної агітації. Більше того, ми можемо говорити про те, що ця кампанія є рекордною за історію спостереження нашої організації, тобто рекордною за останні 25,5 років щодо фактів незаконної агітації. І проблема номер два – це різке збільшення фактів і масштабів чорного піар. Ця технологія набула масового поширення в ході виборчої кампанії в день тиші і в день голосування. І пов'язано це насамперед із надзвичайно коротким часом виборчої кампанії. Тому що коли вас звинувачують за два дні до виборів в усіх смертних гріхах, убивствах, в масштабній корупції, в забрудненні навколишнього середовища, у позашлюбних стосунках і так далі, весь спектр використовувався, у вас фактично не вистачає часу донести до виборців інформацію про те, що ви зовсім інша людина, ніж та, якою вас подають ваші політичні опоненти. Тому, на превеликий жаль, технологія сайтів із траурними стрічками, яку ми спостерігали, технологія прямих звинувачень, вона набула масового поширення і варто відзначити, що, очевидно, вона була достатньо ефективною з огляду на короткий час виборчої кампанії. Іншими словами, ми можемо говорити, що проведення виборів у липні, позачергових виборів, це був один з найгірших сценаріїв. І низка проблем під час голосування і під час виборчої кампанії була пов'язана саме з надзвичайно короткою агітаційною кампанією. Дякую. Я прошу Дениса, який зупиниться на інших результатах нашого звіту. Одним із ключових порушень в день голосування, яке відзначали спостерігачі комітету виборців, стало фактично масові помилки в роботі дільничних виборчих комісій. Це та проблема, на яку ми вказуємо під час кожної виборчої кампанії, кожного разу після дня голосування, тому що проблема справді має місце. І здавалося б, що окремі люди в комісіях працюють вже, хтось 10 років працює, кілька виборчих циклів проводили, але при цьому помилки стаються одні й ті ж, а деякі комісії досить вже за цей час своєї роботи напрацювали певні свої методики, як вони розуміють виборче законодавство, і в голів комісії є своє бачення, як треба діяти в тій чи іншій ситуації. Дуже часто це бачення, звісно, є незаконним і суперечить якраз виборчому законодавству. Значна кількість порушень і проблем в роботі комісії були спричинені неправильним трактуванням закону про вибори з точки зору членів виборчих комісій. Але також частина порушень, вони були спричинені фактично, можливо, десь навіть злісною недбалістю членів виборчих комісій, які десь свідомо йшли на порушення виборчого законодавства. Ті помилки, неточності, порушення в роботі виборчої комісії, вони насправді спричиняли досить серйозні проблеми для виборчого процесу. Зокрема, іноді це призводило до псування виборчої документації, коли, скажімо, штамп вибув, проставили неправильно, відповідно, бюлетені треба було вже заміняти, треба було передруковувати, затягувалось відкриття дільниць тощо. Іноді це призводило до затримок в початку голосування. Іноді помилки в роботі комісії призводили безпосередньо до порушення прав виборців і спостерігачів. Наведу кілька прикладів. Знову ж таки, традиційна проблема в день голосування – це видача бюлетенів для осіб, які не пред'явили потрібні документи, що належним чином засвідчують їх особу. Як правило, таким документом є паспорт громадянина України. Досить часто ця проблема трапляється саме на малих дільницях в сільській місцевості, де члени комісій, на жаль, продовжують дуже часто діяти за принципом «всі один одного знають», і в результаті, коли вони бачать там свого сусіда чи свого знайомого з села, вони не запитують його документи. А ця людина вважає, що так само має повне право не показувати, не пред'являти документ для того, щоб отримати бюлетень. Такі випадки, вони траплялися досить часто. Іноді ставалося, що, скажімо, в окрузі номер 154, це Рівненська область, на одній з дільниць
2019 член ДВК видав виборцю бюлетень за пенсійним посвідченням, що також не передбачено чинним законодавством. При тому, що коли спостерігачі КВУ робили зауваження, члени ДВК пояснювали, що це та ні, це законно, тому що там можна і фото особи побачити і тощо, хоча це не є законно. Також спостерігачі КВУ повідомляли про видачу бюлетенів на основі закордонного паспорту безпосередньо на території України, що також не є допустимо. Закордонний паспорт можна лише в закордонному окрузі використовувати. Низка питань вже, знову ж таки, не вперше виникла щодо ID-карток громадян. Ця проблема на виборах президента все-таки більше була поширена, тому що тоді вперше почали активно застосовувати ID-картки. Зараз вже частина членів комісії розуміли, як треба трактувати законодавство, що регулює питання ID-карток. Але все-таки проблеми виникали. І іноді не видавали бюлетень громадянину, який пред'являв ID-картку. Іноді вимагали додатково фактично довідку, яка посвідчує місце проживання особи. Так само, яку він нібито мав би додавати до ID-картки, хоча, звісно, не мав би. А традиційним порушенням в день голосування стало заповнення членами комісій виборчої документації до завершення голосування. Це традиційна проблема, коли члени комісії намагаються зекономити час і починають завчасно заповнювати протоколи до того моменту, коли голосування ще не завершилося. Такі дії є заборонені. Наприклад, у селі Борівка Чернівецького району спостерігачі КВУ повідомили, що протоколи були наполовину заповнені із самого ранку, а також вже підписані членами ДВК, що, звісно, могло призвести до подальших фальсифікацій, оскільки підписи членів комісії вже стояли і вписати можна було фактично що завгодно. У місті Прилуки на виборчій дільниці номер 740-966 спостерігачі КВУ зафіксували вже підписані протоколи про підрахунок голосів в загальнонаціональному і одномандатному окрузі. Тобто проблема така має місце, і вона досить серйозна, оскільки за подібні речі передбачена в тому числі навіть кримінальна відповідальність. Однак, на жаль, це не зупиняє членів виборчих комісій в бажанні зекономити час. Як серйозну проблему ми відзначаємо, що в окремих випадках фактично незаконні дії членів комісії призводили до порушення прав спостерігачів. Наприклад, в окрузі номер 117 на одній з дільниць виборча комісія забороняла спостерігачам проводити фото-відеозйомку, вважаючи, що такі дії є заборонені. Знову ж таки, це традиційна проблема для України, коли члени комісій досить часто чомусь вважають, що спостерігачам не можна знімати відео на дільниці, не можна робити фото на дільниці. Хоча, звісно, це не заборонено чинним законодавством. В одному з округів ми бачили ситуацію, коли фактично члени комісії не дозволяли спостерігачеві заходити на дільницю о 7 вечора. Це був спостерігач комітету виборців, який прийшов на дільницю о 7 вечора, він мав на це право, але члени комісії чомусь вважали, що можна реєструвати спостерігачів тільки, якщо вони прийшли до 10 ранку. Тобто оце ті неформальні практики, які вже склалися в головах членів комісії і насправді призводили до порушень прав спостерігачів. Як окрему проблему в день голосування, комітет виборців відзначає серйозні проблеми із матеріально-технічною базою в роботі комісії. Найчастіше це проявлялося в наявності проблем зі скриньками для голосування, яких часто просто не вистачало в достатній кількості. І також це проявлялося із станом, загальним станом кабінок для голосування. В результаті члени комісій були дуже часто змушені ремонтувати ці кабінки фактично в ручному режимі, використовуючи скотч, використовуючи інші підручні засоби, що, очевидно, не є обов'язками членів комісії. Іноді траплялись досить кумедні ситуації, як, наприклад, в Хмельницькій області члени комісії знайшли великі портрети Леніна на горищі однієї з шкіл, розібрали їх і використовували планки для того, щоб поремонтувати кабіни для голосування. Тобто і такі випадки, на жаль, траплялися. В результаті на окремих комісіях могли використовуватись кабінки, які ще, скажімо, з 1989 року були в Україні, використовувалися, і от можна уявити, в якому стані вони дійшли зараз. Як правило, всі ці речі зберігаються в будинках культури, в інших закладах. І матеріально-технічна база, вона, за оцінкою спостерігачів КВУ,
частина з неї точно перебувала в неналежному стані, що природньо ускладнювало роботу членів виборчих комісій. Вони не повинні заклеювати скотчем кабінки чи скриньки і так далі. Були випадки, коли в членів комісії буквально в день голосування розсипались печатки, на жаль. Складно пояснити, з чим це було пов'язано, але коли члени комісії там були змушені бігати по магазинах, шукати якісь пружинки для того, щоб відремонтувати печатки, заліплювали їх скотчем, потім проставляли печатки на бюлетенях, і все це виглядало так, що десь помарки, які з'являлися, тому що печатка некоректно працювала. Ну, все це могло призвести до серйозних порушень і також свідчить про неналежну матеріально-технічну базу. Якщо говорити про наступний блок, а саме про проблеми, пов'язані із підрахунком голосів виборців, тобто той процес, який відбувався сьогодні вночі, то тут комітет виборців виділяє три ключові проблеми, пов'язані із підрахунком виборців, підрахунком голосів виборців. Перша проблема – це масове, досить активне складання уточнених протоколів в неналежний спосіб. Це проблема, яка мала місце і на попередніх виборчих кампаніях, коли окружні виборчі комісії фактично вказують на певні помилки в протоколах дільничних виборчих комісій, але дільничні виборчі комісії замість того, щоб, скажімо, поїхати на дільницю і здійснювати там перерахунок, якщо це потрібно, інші процедурні речі, вони це роблять прямо в приміщенні окружних виборчих комісій, коли протокол пишеться фактично на коліні, або є фото, коли, скажімо, на лавочках заповнюють біля окружних виборчих комісії. Тобто все це недопустимі речі, які свідчать про досить насправді серйозні порушення. Тобто перша проблема з підрахунком – це складання уточнених протоколів в некоректний спосіб. Друга проблема – це затягування із підрахунком голосів. На жаль, дуже часто затягування носить свідомий характер, коли члени комісії, вони просто намагаються, скажімо так, розділити процес підрахунку голосів на 2 дні. Для чого це робиться? Для того, щоб отримати більше зарплати. Тому що зарплата нараховується подобово, і відповідно, якщо члени комісії закінчать голосування і все здадуть протокол до 12-ї ночі, то відповідно вони отримують 1 суму. А якщо здадуть після 12-ї ночі, хоча б на 5 хвилин, то отримують ще додатково там 400 гривень кожен член комісії. Тому є таке певне природнє бажання членів комісії затягувати процес підрахунку голосів. Третя проблема, пов'язана з підрахунком, це проблема заповнення виборчої документації до закінчення голосування. Кілька прикладів я вже навів, і дуже часто так трапляється, що, скажімо, члени комісії вже завершили всі процедури до 12-ї ночі, але при цьому в документах вписують, що насправді що протокол заповнено там о 12:05 ночі. А потім так виходить, що його вже відразу здають, і там різниця між часом, коли почали заповнювати протокол, і тим, коли його прийняли, складає там буквально 4 хвилини. Тобто 12:05 протокол заповнив, 12:09 його вже прийняли, що це нереально просто, тому що це займає більше часу. Ну, знову ж таки, члени комісії це роблять для того, щоб отримувати додаткові кошти, тому що вже починається наступна доба. Тому це ті три ключові проблеми із підрахунком голосів, які ми зараз фіксуємо. Тобто уточнені протоколи, затягування і проблеми із документацією. Але є ще одна проблема, на яку я хотів би окремо наголосити. Це проблема, яка фактично проявляється у здійсненні психологічного тиску на членів комісії. Тобто те, що ми бачили і перед днем голосування, і в день голосування, коли членам комісії розсилаються певні смс-повідомлення з погрозами, іноді їх погрожують заміняти члени, фактично представники партії, від яких вони висунуті, якщо вони не будуть робити певні незаконні кроки. Тобто це та проблема, яка має місце, і особливо вона, ця проблема мала місце 21 липня, безпосередньо в день голосування, коли ми бачили випадки, що, скажімо, лише в Білій церкві поліція затримувала кілька груп озброєних чоловіків, які знаходились біля дільниць. Що ці люди там робили, ми достеменно сказати не можемо, але якщо в них була зброя, скажімо, і поліція на них відреагувала, то можна уявити, як це могло повпливати на роботу членів виборчих комісій, які розуміють, що вони зараз працюють, а навколо знаходяться якісь невідомі озброєні люди. І, напевно, знаходяться не просто так. Скажімо, на одній з дільниць
В місті Коростишів, це округ номер 66, троє озброєних чоловіків сиділи в машині біля дільниці. В результаті їх було затримано спецпризначенцями, яких викликав поліцейський, який чергував біля цієї дільниці. І після того, як викликали спецпризначенців, в автомобілі, де сиділи чоловіки, знайшли і вилучили пістолет, зовні схожий на пневматичний, биту та ніж. Тобто можна уявити, як це впливає на психологічний стан членів виборчих комісій, які і так знаходяться під серйозною фактично відповідальністю за свої дії. І такі випадки, вони також свідчать про те, що тиск, на жаль, на членів комісії, він здійснювався. Іноді ми також повинні розуміти, що охорону дільниць здійснюють добровольці, скажімо, зі складу учасників АТО, які в такий спосіб проявляють свою громадянську позицію і захищають дільниці від, скажімо, тітушок, які можуть бути. Але іноді це просто люди, які працюють в інтересах певних кандидатів, і десь це спроби контрольованого голосування, десь спроби просто психологічного тиску. Наші спостерігачі неодноразово повідомляли про те, як в день голосування просто певні невідомі чоловіки знаходились в приміщенні на дільниці. Вони просто сиділи, скажімо, нічого не робили, вони не були спостерігачами, не були журналістами. Відповідно, вони й не мали б знаходитись на дільниці, але вони були там, і це, очевидно, здійснювало психологічний тиск. Тобто проблема психологічного тиску на членів комісії, вона насправді була досить значною, і це могло повпливати на ефективність роботи членів виборчих комісій, в тому числі. Дякую, Денисе. Справді, проблема матеріально-технічного забезпечення, вона має місце. От виборча дільниця швидше нагадує радянські «Жигулі» 70-го року випуску. Тобто, от, справді, ці скриньки, які вже розламані, де спостерігачі показують, як можна вільно витягнути виборчий бюлетень, замотані скотчем, збиті. І це призводить просто до низки от такого негативного інформаційного шуму в день виборів. Коли вказують про те, що можна подивитись, як голосують кабінці, коли члени виборчих комісій, переважно жінки, не можуть перенести ці виборчі скриньки. Йдеться не про великі кошти, але нам потрібно не тільки провести виборчу реформу, нам потрібно зробити цивілізовані умови для голосування на виборчих дільницях. Дякую, прошу, які будуть запитання. Ну, нам коректно порівнювати із парламентським вибором 2014 року, тому що була однакова виборча система, паралельна або змішана, мажоритарні округи і загальнонаціональний виборчий список. Тому з парламентським виборами 2014 року коректно порівнювати. З президентським порівнювати менш коректно, тому що там не було мажоритарних округів, де масово процвітає політична і виборча корупція. А все-таки більше було проблем із документацією, яка пов'язана з мажоритарщиками, чи все-таки з партійними списками? Дивіться, ти відповісиш. У нас взагалі було низка проблем із документами під час виборчої кампанії, в першу чергу через рішення судів. Тобто це треба розуміти, тому що рішення судів, вони безпосередньо впливали на те, як буде виглядати виборча документація. Скажімо, там, чи партію Саакашвілі вносити в бюлетень, чи партію Саакашвілі не вносити в бюлетень, чи проводити жеребкування після цього, чи не проводити жеребкування після цього. І в ЦВК виникали досить нервові ситуації, пов'язані з цими речами, тому що просто треба було передруковувати бюлетені і так далі. В день виборів проблеми виникали на окремих дільницях, коли члени комісії некоректно проставляли штамп «вибув». Тобто це те, про що я говорив. Той випадок, про який я говорю, і штамп «вибув» проставляли, очевидно, в одномандатних округах, тому що там є список кандидатів, у нас партії ніякі не вибували, їх 22, а от з одномандатними округами бувало таке, що кандидати знімалися з виборів, відповідно проставляли штамп «вибув». Були випадки, коли, скажімо, штамп «вибув» так проставили, що він потрапив одночасно на два прізвища. Хоча це мало бути два різні штампи, а його просто посередині поставили невдало. І це могло призвести до просто псування цього бюлетеня. Тому, в першу чергу, це проблема одномандатних округів. Прошу. Скажіть, будь ласка, ваша думка з приводу того, що партії, які набрали 2% голосів, будуть тепер фінансуватися з державного бюджету, в тому числі серед них і такі неукраїнські партії одного відомого російського блогера.
давайте скажемо, українофобська політична партія. Я думаю, це буде коректне визначене поняття, і це буде без образ, принаймні, якщо аналізувати дії, промови, гасла політичної партії, є підстави так говорити. Ми очікуємо, що після завершення виборів нас чекають великі політичні спекуляції навколо державного фінансування партії. І, зокрема, навіть це буде стосуватись не партії Шарія, а це буде стосуватись насамперед того, що політичні партії отримують близько 2 мільярдів гривень із державного бюджету як відшкодування за витрати на під час виборчої кампанії. Напередодні виборів комітет виборців публічно звертався до українського парламенту і вказував на цю проблему. Тобто ми пропонували або в кілька разів зменшити суму відшкодування, тому що йдеться про дуже великі кошти, або ж не відшкодовувати кошти, які партії витрачають на пряму рекламу. Принаймні, це було б чесно, щоб платники податків не оплачували улюблені олігархічні телеканали політичних партій. Але, на превеликий жаль, нас чекає велика дискусія про подальшу долю державного фінансування і про відшкодування, і низка позицій щодо партій, які мають українофобську позицію. Але, знову ж таки, ми є прихильниками державного фінансування. Більше того, ми вважаємо, що державне фінансування вже дало свої перші результати. Принаймні, окремі політичні партії мають підстави говорити про те, що для оренди офісів, заробітних плат, роботи політичних партій, зустрічі з виборцями, їм не потрібні олігархічні кошти. Вони можуть жити за державні кошти. Держава достатньо щедро платить сьогодні політичним партіям. Більше, аніж Польща платить польська держава польським політичним партіям. І тому ми противники будь-яких спекуляцій на тему державного фінансування. Процес потрібно продовжувати, але процес законодавство про держфінансування потрібно вдосконалити. Зокрема, заборонити витрачати кошти, державні кошти, на політичну рекламу. Ці вибори показали, що 4-5 гривень витрачаються на телеканали, борди, радіорекламу і інтернет. Якщо скасувати головну статтю витрат, ми можемо хоча б частково повернути у партії зміст. Можливо, вони будуть фінансувати аналітичні центри, експертні центри при партіях, замовляти матеріали в соціологів, в українських аналітичних центрів. Можемо повернути зміст. В будь-якому разі отримала партія Шарія 3%. Це позиція українського виборця. Вони повинні отримувати державне фінансування, а ми, як експерти, як медіа, повинні жорсткіше контролювати роботу цієї політичної партії, зокрема, куди вони будуть витрачати державні кошти. Прошу, чи будуть питання? Ви згадували про те, що партії депутати одномандатних округах ігнорували заборону агітувати в день тиші. Чи за таких умов потрібен взагалі цей день тиші, коли просто він не працює? А якщо потрібен, то яким чином можна змусити дотримуватися? Дякую за питання. Зараз є дуже багато експертних позицій, що найпростіше вирішити проблему – це легалізувати. Легалізувати агітацію і в день тиші, і в день голосування. І більше того, вказують на приклади окремих європейських країн, де не існує дня тиші і де не існує заборони, скажімо, на агітацію в день виборів. Там є лише обмеження щодо агітації по образу виборчих дільниць, певна кількість метрів тощо. Але ми противники заборони дня тиші і заборони агітації в день виборів, тому що, на відміну від багатьох європейських країн, в Україні засилля політичної реклами, в Україні епідемія політичної реклами. І українські партії витрачають на рекламу в рази більше коштів, аніж партії в Польщі, в Німеччині, у Франції. Тобто це як наркотик, від якого залежні політичні партії. Якщо ми в законодавстві мінімізуємо вплив реклами, от, до прикладу, Виборчий кодекс містить норму про заборону бордової реклами. Але Виборчий кодекс не обмежує телевізійну рекламу. Якщо ми зіб'ємо рекламу, вплив реклами в 4-5 разів, тоді ми можемо повертатись до дискусії про агітацію в день тиші і навіть у день голосування. Але зараз це неможливо, тому що надзвичайно велика залежність від реклами, на нашу думку. Ну і ви ще зважаєте, що в абсолютній більшості європейських держав політична реклама взагалі заборонена. Тобто у них є день тиші, але в ньому не може бути політичної реклами.
Тому що її просто, вона заборонена не тільки в Україні, вона дозволена, а тільки в День тиші заборонена. А в європейських державах вона взагалі заборонена. Це тобто, навіть важко уявити, але реально ти не можеш купити хвилину на телебаченні, в інтернет, на радіо, купити зовнішню рекламу. І тоді ми отримаємо здорове політичне життя. Тоді кандидати змушені зустрічатися з виборцями, партії змушені звітуватись про свою роботу. І нічого страшного не станеться. До 99-го року вплив політичної реклами був просто мінімальний. Якщо більше питань немає, ми вам дуже дякуємо.